Дитяча регата. Десятки юних яхтсменів змагалися у швидкості та вправності. Хто став переможцем, бачили наші кореспонденти. Давид з гордістю показує власну яхту. У свої 10 років самотужки готує її до виходу на воду, налаштовує вітрило. Хлопчик – учасник міжнародних змагань, дитячої регати. Займається вітрильним спортом вже 4 роки. І сьогодні сподівається на перемогу. Приїжджає команда, і кожен соревнується по одному. У кожного є яхта, і кожен на своїй яхті. Перед початком юні яхтсмени одягають спеціальні костюми і взуття. І обов'язковий рятувальний жилет, хоча плавати вміє кожен. А от керувати яхтою вчиться не один рік. Шверт і перо. Шверт – це перо. Шверт вставляється сюди, щоб лодку не сносило, а перо – це як руль. Півсотні яхт з різних куточків України сьогодні боролися за звання найшвидшої. На березі за змаганням спостерігали сотні киян і головні глядачі – батьки. Тим часом на воді за кожним рухом юних яхтсменів стежили досвідчені тренери та судді. Парусний спорт – це дуже складний вид спорту, складно-технічний вид спорту, і ще умственний. Це середні шахти там тільки на воді. Нужно заміщати вітер. Отходи, заходи вітру, держати яхту на ровному кілі, відкренювати, фізичні сили повинні бути, тримати лодку добре на галсі. Ну і тактична боротьба, удержати суперника, відбросити його на невигідну сторону і так далі. Діти до 15 років беруть участь у гонці на судах класу «Оптиміст», старші – на яхтах класу «Лазер». Серед них Данило Манько. Хлопець займається вітрильним спортом 4 роки і вже досяг неабияких результатів. Він кандидат у майстри спорту. На змагання приїхав із горішніх плавнів Полтавської області. Розповідає, тренується 6 днів на тиждень по 3 години. Коли ми вперше вийшли на воду, я зрозумів, що цей спорт – це саме моє покликання. І мені подобається саме ця стихія. Все, що пов'язане з водою. Загалом гонка тривала 3 дні. За цей час юні спортсмени подолали декілька десятків миль. Переможцем у категорії кадети став Данило Манько, а 9-річна Ольга Лубянська перемогла серед оптимістів. Наталія Шумакова, Денис Швець, подробиці телеканалу «Інтер».